Понад 2000 людей з Криму та Сходу готові прийняти Прикарпаття. Зокрема, установи департаментів освіти, охорони здоров'я та соцполітики. При необхідності біженцям надаватимуть медичний супровід, а дітей розмістять в оздоровчих таборах. Правоохоронці зі свого боку мають намір створити для гостей з півострова усі умови безпеки. Ми виділяємо спеціальних працівників міліції, які безпосередньо знаходяться там же, в цих місцях, де відпочивають діти, для охорони громадського порядку. Рішення про прийняття біженців прийняла на своєму екстреному засіданні Координаційна рада з питань допомоги населенню під час надзвичайних ситуацій. Раніше таку ініціативу висунула Львівська облрада. Хочеться зауважити також, що і львів'яни пішли аналогічним кроком. Вони також створили подібну координаційну раду, яка, напевно, більше, як вони заявили, для прийняття сімей військовослужбовців. В області вже працює телефон гарячої лінії. За її номерами про допомогу можуть звертатися родини з південно-східних областей України та прикарпатці, котрі готові прийняти біженців. Від мешканців області дзвінків вже чимало. За 5 хвилин це було 25 дзвінків, з 25 дзвінків 18 людей вже готові брати сім'ї. Сім'ї повні. Причому не просто брати на проживання, це люди, які готові їх забезпечити житлом, харчуванням і навіть провести невеличку екскурсію на Прикарпатті, щоб показати, що наше Прикарпаття дійсно є цивілізоване. Готові підтримувати і на весь світ говорити, що ми нормальні цивілізовані люди, у нас немає фашистів. Івано-Франківчанка Аліна Петрик однією з перших зголосилася прихистити сім'ю з Криму чи Сходу. Жінка розповідає, її родина брала участь у Євромайдані, тому на гарячу лінію зателефонувала одразу, як лише почула про таку гуманітарну ініціативу. Жодних вагань не було. Коли вже запитували, чи я радилася з сім'єю, то мені і радитись, мабуть, не треба було, тому що і так ясно, що сім'я моя за. Обов'язково треба показати людям, що вони там не одні, не кинуті. Все-таки мені здається, що у нас тут більш інформаційний простір якийсь відкритий, і ми не настільки були налякані, як налякані люди Сходу, і вони не отримували чи Криму, вони не отримували ніколи належної інформації, і, мабуть, це не їхня вина. Про свою готовність приймати біженців заявляють прихожани Української греко-католицької церкви. Уже є близько 300 добровольців. Ми звернулися до священнослужителів сьогодні, до священників, і оскільки це будуть такі, розумієте, не одиночні випадки, а 50-70, тобто цифри будуть десятки і сотні, то, безумовно, оці питання, оці кількісні, і щоб зв'язувати з координаторами, тими пасторами, священниками, будуть надходити, і нам набагато легше і простіше відправляти вже груповим. Закарпаття і Тернопільщина теж готові сприяти біженцям у разі необхідності, стверджують в Координаційній раді. Відтак уже цікавляться досвідом Прикарпаття. Оксана Середюк, Олександр Литвиненко. Новини на Вежі.